Європейські підлітки будуть вакциновані. Так, у Євросоюзі, США та Канаді дозволили щеплювати дітей віком 12-15 років ковід-вакциною Pfizer-BioNTech. Раніше цей же препарат був схвалений для дорослих і підлітків у віці від 16 років. Дітям, як і дорослим, потрібно вводити дві дози вакцини з інтервалом у 3 тижні. За даними досліджень, вакцина Pfizer показала 100% ефективність проти коронавірусу у цій віковій групі. Тепер компанія Pfizer збирається почати дослідження дії вакцини на дітях у віці від 6 місяців до 11 років. Результати дослідження очікуються не раніше осені. Тему продовжить Наталія Мосійчук. Європейське агентство лікарських засобів схвалило застосування вакцини Pfizer-BioNTech для підлітків від 12 років. Її виробники заявляють, що під час тестування, в якому брали участь понад 2000 неповнолітніх, ефективність препарату становила 100%. Вакцина, як ви знаєте, вже схвалена для осіб старше 16 років. Тепер у нас є дані, що вона безпечна для віку від 12 до 15 років. Це дозволено науковій комісії розширити ефективність вакцини на молоду частину населення. Це важливий крок вперед у боротьбі з пандемією. І ми вважаємо це великим досягненням. Румунія та Італія стали першими країнами Євросоюзу, які з 1 червня розпочали щеплення проти COVID-19 серед підлітків. Європейська комісія схвалила використання вакцини BioNTech Pfizer для дітей віком від 12 років 31 травня. Через тиждень після того, як Європейське агентство лікарських засобів схвалило застосування вакцини для даної вікової групи. Батьки повинні знати, що вакцина безпечна для дітей так само, як і для дорослих. Ефективність вакцини у віковій групі з 12 до 15 років 100%. Простіше кажучи, після вакцинації ви хворіти не будете. У Франції підлітки можуть зробити щеплення за згодою батьків з 15 червня. Про це наголосив президент Еммануель Макрон. За словами міністра охорони здоров'я Олів'є Верана, вакцинація підлітків не буде обов'язковою, хоча вона може допомогти наростити колективний імунітет. У США Pfizer також був схвалений для вакцинації підлітків в екстрених випадках. Американські лікарі визнали, що такий підхід переважує можливий ризик. Президент США Джо Байден закликав батьків підлітків імунізувати дітей. За його словами, представники цієї вікової групи теж можуть інфікуватися коронавірусом та заразити своїх друзів, братів та сестер, батьків, дідусів та бабусь. У Великобританії агентство з регулювання лікарських засобів і товарів медичного призначення також схвалило застосування вакцини від коронавірусу Pfizer для підлітків у віці від 12 до 15 років. Тепер дозволити вакцинацію підлітків повинен комітет з вакцин Великобританії. Вакцина компанії Pfizer вже схвалена для використання людей у віці від 16 років і старше. В Україні імунізація підлітків від коронавірусу на сьогодні не проводиться. Поки що щеплення отримують люди від 21 року. Загалом понад 1 200 000 українців вже захищені від COVID-19. Центри масової вакцинації проти коронавірусу, що працюють на вихідних, відкриті вже в Одесі, Львові, Тернополі, Полтаві і 4 містах Полтавської області та у Києві. Наталія Мосійчук. Новини «Правда тут».